У 2015 році в сусідній Білорусі ліси горіли на площі 18 тисяч гектарів. Переважна більшість пожеж сталася в 30-кілометровій зоні ЧАЕС, в зоні відчуження. Почасти дістатися до місця загорання білоруським лісівникам заважає природній ландшафт. Якщо з вашої сторони є дороги, є під'їзні путі, з нашої сплошні болота, і проходить півтора-два, а то й три часа, поки ми доберемося до місця возгорання. А ще минулого року складна пожежа виникла з білоруського боку поблизу села Дроздень Рокитнівського району. Не вистачало ні води, ні техніки. Тоді білорусам довелося чекати два дні на дозвіл, щоб заїхати своєю технікою з території України. На допомогу прийшло місцеве населення. Дівчата іменно з України прийшли на білоруську територію через пункт упрощеного пропуску. Раніше не ходили для збору дикоросів, але, учитывая таку ситуацію, взяли лопати і допомагали нам тушити пожар на білоруській території. Щоб не допустити повторення подібних випадків, у цьому році лісівники обох держав сіли за круглий стіл і найперше домовилися обмінюватися оперативною інформацією. Якщо лісова пожежа виникне на кордоні між Рівненською областю та Білорусію, лісівники боротимуться з нею спільно. Сьогодні вони обмінялись контактами та розробили алгоритм спільних дій. Акцент робиться на системі моніторингу. Як показує практика, найбільш ефективним є відеоспостереження. Не виключено, що з цією метою лісгоспам доведеться закуповувати безпілотники. Ми хочемо розробити проєкт, в якому ми по кордоні з білорусами виставили пожежні вежі із телеустановками і один одному допомагати швидшому виявленню пожеж. Посилити протипожежні заходи лісівники двох держав планують за кошти Євросоюзу. Для цього є реальна можливість отримати грант на суму до 250 тисяч євро. Людмила Васюха, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».